Маємо цими днями насправді трагічну ситуацію і на Запоріжжі, біля Комишувахи, де під обстрілами опинилися офіцери 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади через злочинну недбалість і рішення, не то помилкове, не то злочини якихось офіцерів із цієї бригади. Зараз триває розслідування, і про цю ситуацію висловився і президент України у своєму вечірньому зверненні. Президент заявив, що вже ведеться розслідування, яке має дати усі правдиві відповіді на цю ситуацію і причини, чому вона виникла. Послухаємо пряму мову президента. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними. Друге, про що хотілося б сказати сьогодні, коли ми проходимо такі тижні, такі як цей, сповнені болю та непростих дискусій, важливо, щоб люди розуміли, те, що в них на серці бачать, і зміни, які потрібні, будуть зроблені. Це стосується багатьох речей, від недбалості, яка буває, до радянщини та жахливої бюрократії, які не дають Україні, не дають багатьом наших силах оборони реалізувати свій потенціал правильно, ефективно. Ми маємо захистити Україну, і ми захистимо, я в цьому не сумніваюся. Вірити в Україну – це знати, що Україна і українці можуть зберегти незалежність. Збережуть, повернуть своє. Ось так президент висловив впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо, попри, власне, сумні чорні дні цієї війни, яких було вже багато, і такий був, власне, і наприкінці минулого тижня, пов'язаний із ситуацією, на яку була реакція вищого політичного керівництва. Ми все одно переможемо, ця перемога буде, і важливо, що ця реакція є. От, як на мене, найважливіше, що у нас не під килим не підмітають факти, реальність, не намагаються її приховати, а реагують. Віримо в те, що це розслідування відбудеться, винні будуть покарані. Ну, а наразі на Закарпатті триденна жалоба була оголошена у ці дні.